Прикордонники щодня працюють над тим, щоб серед окупантів ставало більше 200-х. Військовослужбовці ДПСУ показали, як ведуть активну оборону поблизу населеного пункту Святогірськ, це на Донеччині. Цього разу наші захисники вдарили по позиціях ворога зі станкового протитанкового гранатомета. То як усе це відбувається далі у матеріалі від наших прикордонників? Ми зараз біля одного з найбільш впізнаваних пам'ятників Донеччини. Це пам'ятник Артему. Ось бачимо український прапор, встановлений на ньому. Тут зараз позиції утримують українські прикордонники. На цій ділянці фронту лінія зіткнення проходить по річці Сіверський Донець. І якраз ця позиція, вона вигідна тим, що дозволяє спостерігати за територією на багато кілометрів довкола. Таким чином військовослужбовці можуть вчасно помічати будь-які загрози, які виникають на їх ділянці відповідальності. Працювали по будівлях, де проживали товариші вороги. Ми їх якби вибивали поступово, вибивали, і вони відійшли на певну дистанцію. Зараз поодинокі працюють мобільно на транспортних засобах, переміщають міномети, відпрацювали і повернулись назад в тил. Вони якось намагаються сюди насипати? Постійно намагаються насипати, постійно намагаються нас вибити з цієї висоти, тому що ми відійшли назад, і через те вони постійно от з допомогою мінометів, навіть авіаударами наносять максимальне ураження по горі, по краю гори, для того, щоб ми відійшли назад і якби перекрити нам очі. Кожен день по бліндажу новому накриваємо, перекриваємо, робимо по три накати максимально, щоб забезпечити безпеку військовослужбовців. Всіма засобами, які нам надають, вони в нас не встигають устигати. Будь-що нам би не дали, танк дадуть, ми і танком будемо стріляти, нема проблем. Сьогодні прикордонники з допомогою СПГ будуть працювати по раніше розвіданим цілям. Це місця базування російських військових, а для того, щоб вогонь був більш точним, паралельно в небо підняли дрон, з допомогою якого і будуть коригувати вогонь. Давайте! Постріл! Лівіше, трохи вище, лівіше, на один обер. Те ж саме місце, ще раз. Є влучання, далі. Те ж саме місце, давай. Є, тут якраз от то, що координати давав. Ай, красавчики. Пісня, бомба. Ми опрацьовували точку, яку попередньо вчора виявлено з особовим складом противника, і дві одиниці техніки. Зараз по ітогам влучання було по місцю дислокації особового складу, з умов того, що ми зараз бачимо, а це чорний дим і дуже кучне влучання, то точка була опрацьована на 100%. Треба швидко залишити позицію, з якої стріляли, оскільки є велика ймовірність, що нас могли помітити, і швидко може прилетіти відповідь. Важливо, бо велика кількість особового складу противника знаходиться на маленькій локації, то є можливість нанести велике ураження невеликими мобільними групами, бо ті втрати, які він несе, дозволяють нам трохи глибше зайти і зайняти більше території по обороні.